Всім доброго дня. Цей тиждень був більш-менш спокійний. Не було обстрілів, не було прильотів, як в цілому в Одеському регіоні, так і в нашій громаді. Я абсолютно впевнений, що так буде і подальшому. Буде більш-менш уже спокійно. Це говорить про те, що, і ви, напевно, знаєте, це дуже важлива інформація була, що на минулій неділі звільнені були місто Херсон і повністю Миколаївська область. Це для нашої громади дуже важливо, ну, безумовно, для всієї держави дуже важливо, але що це важливо для нашої громади тим, що ми знаходимося на кордоні з Миколаївської області. Тому я думаю, що жителі нашої громади це сприйняли дуже-дуже з радістю. Я хочу сказати, що перемога буде за нами. Я абсолютно впевнений в тому, що все буде Україна, і слава Збройним силам України, і слава Україні. Громада сьогодні працює в штатному режимі. Завтра ми будемо подавати тепло в нашому місті. Спочатку отримують тепло дитячі садки, школи, і я думаю, що і отримають вже перші будинки в місті. Буквально день-два, і тепло дійде до кожної квартири. На даний час вже з теплом Сичавська школа, дитячий садок і школа Нових Біляр. І ці школи вже також працюють в штатному режимі. Безумовно, йде зима, і ми готуємось до зими. І йде сьогодні заготовка у нас піска, солі, ремонтується техніка для очистки доріг від снігу. Нічого практично не помінялось, так як було минулі роки. Не дивлячись на те, що йде війна, ми працюємо в плановому режимі і з всіми проблемними питаннями ми обов'язково впораємось. 24 листопада ми плануємо провести сесію міської ради. Буквально через декілька днів вже почнуть працювати депутатські комісії. Питання будуть розглядатися для життєдіяльності нашого міста і нашої громади. Безумовно, продовжуємо працювати з тимчасово переміщеними особами. Особливо піднімаємо питання по трудовлаштуванню цих людей. Зараз будуть проходити в цьому напрямку декілька заходів. Хочу сказати, що в нас продовжують прибувати переселенці кожен день. Я думаю, що може зараз вплине частково на те, що Херсон звільнили, що звільнили Миколаївську область. Але я думаю, що це буде не сьогодні, не завтра, тому що багато, скажімо, заміновано об'єктів і в нас всіх населених пунктах звільнених. Це повинен пройти якийсь час, але багато людей, я спілкуюся з ними, багато людей, які в нас знаходяться, їм у нас подобається. Я абсолютно впевнений в тому, що багато з них залишиться і на постійне проживання в місті Южному. Але хтось і поїде. Але ми сьогодні говоримо тільки Херсон-Миколаїв, а в нас є і Луганськ, і Донецьк, і інші регіони України. І на сьогодні у нас біля 4 тисяч таких тимчасово переміщених осіб. І є діти, які будуть ходити у нас в дитячі садки, є діти віком, які будуть ходити у нас в школу, вони вже ходять. І хтось вже почав навчатись, я думаю, що будуть і продовжувати вчитись, і проживати у нас. Продовження роботи у нас є щодо теплозабезпечення, скажімо, обігріву людей, якщо, не дай Бог, нам прийдеться до цього
якщо ми до цього дійдемо. Я думаю, що цього не буде, але все ж таки ми в цьому плані працюємо і відпрацюємо всі можливі питання щодо обігріву. Це, як я вже говорив, я повторююсь, це і у нас Палац культури, це у нас і Палац спорту. І зараз ми працюємо по ОСМД, по дворам. І є в нас декілька варіантів. Я думаю, що на слідуючій неділі я їх озвучу. Отакі питання на цій неділі. Всім дякую.